Якщо ви хочете, щоб ваш день був добрим та бадьорим, розпочніть ранок з йоги. Юлія, що сьогодні? Ну що, я пропоную відразу розпочати. Ну, звичайно. Стаємо на ручки. Так. Плечі мають бути над зап'ястями, коліна під тазом, тобто ми не стаємо мені під здається, кутом. От я не знаю навіть, чи так я стала, так. Чи не так. Ну, будемо сподіватися, так. Що так. Так. Що ми робимо? Вистраємо спинку в нейтральне положення, спинка рівненька. Робимо вдих. Прогинаємось, голівкою тягнемо доверху, таз намагаємось виштовхнути так само вверх. Прогинаємо поперековий відділ, грудний, вдих. З видихом ми округляємо, підкручуємо таз, округляємо спинку, витягуємося за грудним відділом, голівку відпускаємо вниз. Знову вдих. На вдиху ми розкручуємося. Тягнемось вверх, ручки повністю прижаті. З видихом округляємо, підкручуємо таз, ручки не згинаємо, витягуємося вверх, вдих, розкручуємося, голівка тягнеться догори, відпускаємо плечі, не піднімаємо, натискаємо на грудний, поперековий, намагаємось прогнутися і навпаки виштовхнути. Скільки разів ми робимо цю вправу, Юлія? Таку вправу ми робимо 10 разочків для того, щоб трішечки розімнятися. Добре, далі закінчимо, Надю. Так. Дивись, ми маємо ручками втиснутись повністю в килимок, так? Щоб так. Наша стійка була комфортна і не травмувала зап'ястя. Що ми далі робитимемо? Додаємо більш складні елементи. Ми витягуємося за ніжкою назад, паралельна ніжка. Так, спинку тримаємо рівненько, маківка тягнеться. Маківка продовження хребта, тобто ми не задираємо голівку вверх. Потримали, вдих, з видихом ми підтягуємо коліно до себе, до грудей і ручкою тягнемося до коліна. Так само, вдих вверх. Носочок тягнемо, спинку тримаємо рівненько, на видиху підтягуємо. Робимо все плавно, не поспішаючи, адже нам потрібно прокинутися. Витягуємо і міняємо. Таких ми робимо по 10 разочків на одну і на іншу сторону. Одна і інша ручка. І плавно підтягуємо. Підтягнули, округлили спинку, грудний витягуємо, піднімаємо вверх. Таз підкручуємо і так само плечі відпускаємо, не підсідаємо на ручку, так? І знову назад. Те ж саме, 8 разочків. Для гарного ранку буде чудовий початок, Надя. Так, і відразу відчуваю, що все тіло вже збадьорилося, тому бажаю вам бути сьогодні цілий день бадьорими та здоровими.